битва справжня за місце під сонцем, або як Ілону Маску наступають на п'яте старожили світової автоіндустрії. На франкфуртському автосалоні майже кожен авторитетний виробник нині презентує власний електрокар. І скидається на те, що цьогоріч у Тесли справді з'явились гідні конкуренти. І не лише за технічними характеристиками, каже Віталій Афанасієнко, але, що важливо, і за вартістю. Найочікуваніша електрична прем'єра року для любителів швидкісної їзди, цього разу від компанії Porsche. За тиждень до офіційного представлення цей електрокар не тільки встиг засвітитися на шпигунських знімках. Ми вже довели своє лідерство. Як ви знаєте, саме наш Porsche Taycan показав у Нюрбурзі найкращий у світі результат на найкращій гоночній трасі. Крім того, дистанцію 3400 кілометрів Taycan пройшов усього за 42 години. На повному заряді Taycan може проїхати 450 кілометрів. Найтоповіша його версія розганятиметься до сотні лише за 2,8 секунди. Достатньо, аби розізлити Ілона Маска. Той одразу ж саркастично відреагував на слово «турбо» у назві електроновинки. Ей, Porsche, здається, ти не розумієш слово «турбо». І на додачу виклав порівняльну таблицю, де Тесла все ж трохи випереджала і в розгоні, і в кількості миль, і навіть у ціні. Корейці у сварку лідерів поки що не втручаються, але й задніх не пасуть. На створення електромобіля нас надихнув дизайн літаків 20-х років. Силует у формі ромба – це ідеальне поєднання точності і функціональності. Цей безпілотний концепт від Hyundai нашпигований електронікою. Коли він піде у серію, корейці не кажуть. Електророзробка Trail Quattro від Audi, здається, готова долати не те, що бездоріжжя, а й кратери місяця. Її заявлений пробіг на батареї вже достойний – 500 кілометрів. Мерседес не був би мерсом, якби не похизувався фешенебельною електромаркою. Повноприводна модель, за чутками, може піти у серію уже наступного року. Заряду вистачить на 700 кілометрів, а сотню набере за менше, ніж 5 секунд. І ще один німець зібрав навколо себе публіку. Це перша серійна модель від Volkswagen ID3. Він коштуватиме приблизно 30 тисяч євро. Ми маємо два типи батарей – мінімальну із пробігом у 330 кілометрів і більш потужну – на 550. Судячи з першого місяця передзамовлень, ми побачили, що інновації, які ми вклали в наш ID3, людям дуже подобаються. Наелектризовані конкуренцією і китайці, їхній розрекламований електромобіль Байтон нарешті доїхав до авторитетного автосалону. Інновації в ньому, стверджують китайці, власної розробки, розгін до сотні за 5,5 секунд. У цій машині буде комфортно і водієві, і пасажиру. Величезний монітор реагує на спеціальні жести рук. Це майбутнє для комфорту і легкості керування. Запас ходу у електричного паркетника, як і у більшості сучасних електромобілів, понад 500 кілометрів. Ціна на нього стартуватиме із позначки у 45 тисяч євро. Що говорить про серйозний приціл на Європу та Штати, там, де електромобілі навіть за 100 тисяч розпродаються у режимі турбо. Віталій Афанасієнко, Спецкор, 2+2.